командний дух, справжня жага до перемоги та спортивний азарт. Ось, що об'єднало учасників спортивних змагань на Кубок товариства Кищинці, районний етап яких цьогоріч відбувся у селі Нова Гребля 15 лютого. Сила, здоров'я, відмінна фізична форма та гарний настрій. Про це знають навіть дошкільнята. От тільки в Україні питання розвитку спорту має чимало проблем, насамперед фінансових. Тут на допомогу, як і в багатьох інших сферах, приходять спонсори. Одним із таких є товариство Кищинці, що здійснює виробничу діяльність на теренах Жашківщини та Маньківщини. І варто відзначити, соціальна сфера сіл, де підприємство орендує земельні паї, стабільно отримує вагому фінансову підтримку господарника. Крім того, уже шостий рік поспіль за ініціативи генерального директора Корнеліса Хузінки товариство бере активну участь у культурному і спортивному житті своїх орендодавців, втілюючи в життя цікаві та вже досить популярні серед населення проекти. Серед таких і спортивні змагання на Кубок товариства Кищинці, котрі традиційно проходять в кілька етапів – районні, що відбуваються на Жашківщині та Маньківщині окремо, та міжрайонні – фінальні змагання. Цьогоріч перший етап між селами нашого району відбувся у стінах Новогребенської школи. Шановні присутні, шановні гості нашої школи, ми раді, що ви завітали сьогодні до нас. Мабуть, ви пам'ятаєте і попередню зустріч, яка відбувалася тут у нас на території школи. Ми дуже сьогодні раді, що ви до нас завітали. Я сьогодні хочу вас привітати із цим днем, побажати вам усім сьогодні сміливості, витримки, великих досягнень. Я надіюся, що ви сьогодні приїхали до нас, ті, які люблять і поважають спорт, ті, які відстоюють на сьогоднішній день інтереси села. За це ми вам дуже вдячні і вітаємо вас із цим днем і бажаємо вам у нашій школі перемог. Цьогоріч за звання кращих приїхали поборотися команди з сіл Хижня, Червоний Кут, Павлівка, Тинівка та господарі турніру спортсмени з Нової Греблі. Словом, чимало бажаючих продемонструвати усю свою майстерність та волю до перемоги. Хоча, зважаючи на ті призові, які підготувало товариство Кищинці, переможцями можна назвати чи не всіх учасників. Учасникам спортивних змагань Жашківського району між селами Тинівка, Павлівка, Нова Гребля, села Червоний Кут та Хижня – фізкульт! Привіт! Дорогі учасники, товариство Кищинці розпочинає перший тур спортивних змагань у Жашківському районі. Тому генеральний директор передавав вам найщиріші вітання, щоб всі ви сьогодні мали можливість перемогти і мати хороший настрій і хороші призові. Тому наші змагання будуть відбуватися в таких категоріях. Це змагання по волейболу, це командні змагання. За перше місце призовий фонд складає 1200 гривень, за друге місце – 1000 гривень, за третє місце – 900 гривень і четверте місце – 800 гривень. Змагання по настільному тенісу буде відбуватися в трьох категоріях – чоловіки, жінки та діти. Призові міста будуть складати за перше місце 250 гривень, за друге місце 200 гривень, за третє місце 150 гривень, четверте місце 100 гривень та п'яте місце 100 гривень. Змагання по шахах буде відбуватися в двох категоріях – дорослі та діти. За перше місце призові складатимуть 250 гривень, друге місце 200 гривень, третє місце 150 гривень, четверте місце 100 гривень та п'яте місце 100 гривень. Змагання із шашків буде проходити в двох категоріях – дорослий та діти. Призові складають перше місце – 250 гривень, друге місце – 200 гривень, третє місце – 150 гривень, четверте місце – 100 гривень та п'яте місце – 100 гривень. Змагання з дарсу проходитиме в двох категоріях – дорослий та діти. За перше місце сума призові складає 200 гривень, друге місце – 150 гривень, третє місце – 100 гривень, четверте місце – 50 гривень та п'яте місце – 50 гривень. Змагання з армреслінгу проходитиме в двох категоріях – до 70 кг та більше 70 кг. Призові будуть складати за перше місце 200 гривень, друге місце 150 гривень, третє місце 100 гривень, четверте місце 100 гривень та п'яте місце 100 гривень. І в загальнокомандному місті призові складатимуть
Команда, яка займе перше місце, сума призових складає 4 тисячі гривень, за друге місце – 3 тисячі гривень, третє місце – 2500 гривень, четверте місце – 1500 гривень, п'яте місце – 1500 гривень. Загальна сума призових на сьогоднішній день складає 28 тисяч 500 гривень. Тому, шановні учасники, ми бажаємо вам насамперед хорошого настрою, всім бажаємо перемоги і свято вас, тому що сьогодні свято також, свято Стретіння. Хочу вас привітати перш за все з початком наших спортивних змагань, які вони стали традиційні завдяки товариству Кищинці. І я хочу вас запевнити, що змагання будуть проходити в спортивному такому правильному руслі, що ніяких поблажок не буде, і всі судді-професіонали. Як вже називалося, змагання будуть проходити з настольного тенісу, шахмати, шашки, дартс, волейбол і армрестлінг. Всім бажаю успіхів, удачі, переможе сильніший. Дякую. Хочу з своєї сторони також всіх сьогодні привітати з подвійним святом. Це і свято спорту, і Стретіння. Побажати всім закоханих не тільки в спорт, а й щось більше. Тому що удачі вам, наснаги і перемог. До перемог! Щойно стартували змагання, як спортсмени активно взялися демонструвати свою майстерність у кожному із заявлених видів спорту. Звісно, не без хвилювань, але з чіткою метою відстояти честь своєї громади. Напружена атмосфера суперництва та повна зосередженість панувала в залі, де проходили змагання з дартсу. Того року їздили на дартс теж у Дресело. Ну, але дартс спробував саме гру в дартс лише на змаганнях у товариства Кищинці, чи ти до цього десь тренувався? Ні, я в школі тренуюся. Я до цього змагання тренувався 2 неділі. Ну так я кидаю нормально. Ну, а сподіваєтесь на перемогу, як гадаєш? Ну так. Ну так, гадаю, що так. А взагалі подобаються тобі такі от змагання? Да. Так, мені подобається, ну особливо мені спортивні змагання подобаються. Організовані кищинцями, так? Да. Ти займаєшся дартсом, ну і тренуєшся десь? Так, так, вдома, так, вдома там, ну, мені все подобається. Навіть стріляти просто і дартс це дуже цікаво. Це, напевно, ти більш перевіряєш свою ціль. А ти вперше приймаєш участь в змаганнях організованих Кищинці? Так, в дартсі вперше. Звісно, так просто стріляла, але в дартсі, в змаганнях перший раз. Сподіваєшся на перемогу? Як гадаєш, тенівка достойна бути в числі переможців? Ну, звісно, це кожна сама про себе так думає. Я теж. Я сподіваюся, що ми виграємо всьому і в загальному. Стрімко набуває популярності і такий вид спорту, як шахи. Гра розумних та кмітливих приваблює все більше учасників і на змаганнях товариства Кищинці. Для багатьох це і можливість приємно та з користю провести час і перевірити свою майстерність. Давно участь, вже років 3.
приймаю. Їжджу давно вже по всяким селам, скільки ми вже їздили. Займала призові місця, різні місця займала. Ну, мені подобається грати, це така, ну, я не знаю, як це об'яснити. Гра наче хороша, ну, треба думати, головне, щоб мати розум. А там далі, що буде, то буде. Як гадаєш, тенівка гідна бути в числі переможців? Звісно, тенівка завжди гідна бути в числі переможців. Я приймала, почала приймати участь тільки того року. Мені вона подобається. Потрібно весь час думати того літа. Почала грати. Але, знаєте, у моєї мами був комп'ютер, і там були шахи. Нам було з Ірою інтересно. Іра, моя сестра менша, звичайно, їх трошки недолюбила, а я грала в них тоді. Саме за допомогою комп'ютера навчилася гри в шахи. Так. А потім там можна було перемикати з комп'ютером грати і з кимось. То ми ще з сестрою грали. Я її трошечки підучила. А минулого року приймала участь, то займала якісь призові місця? Ну, четверте чи п'яте місце. Я вже не пам'ятаю. Гадаєш, нова гребля, вона гідна бути в числі переможців? Так. Да. В ряду інтелектуальних ігор друге місце після шахів займають шашки. Ця захоплююча гра також сприяє розвитку логічного мислення та потребує цілковитої зосередженості. Тут уже не важливо, якого ти зросту, ваги чи віку. При цьому гра в шашки залишається не менш азартною та напруженою, аніж інші види спорту. Чим і подобається як досвідченим, так і юним учасникам турніру. Шашки давно, років 15 граю. Ну, більше я займався гирями, штангою. Пішов на шашки, щоб підтримати село. Чи вперше приймаєте участь у змаганнях, організованих кищенцями? По шашках це другий раз. Як гадаєте, червоний кут гідний бути в числі переможців? Гідний. Взагалі навчилася грати в шашки, і чим тобі подобається саме ця гра? Я недавно, десь в класі 6-му, і гра подобається. Чи приймала раніше вже у змаганнях участь? Так. Займала призові місця? Так, да, третє, друге місце. Будь ласка, Павлівка, готова бути в числі кращих? Так. Бо у нас усі люблять грати і на змагання їздять. Спортивне село, так? Так. Граєш у шашки? Да, давно. Чи подобається? Ну, не знаю, мені якось вона подобається. Я вже давно в нього гуляю. А чи вперше ти приймаєш участь у змаганнях товариства кіт? Вперше. Я не вперше. Займала призові місця? Да. Чи готове ваше село бути в числі переможців? І чому так? Наверно, так. Да. Я не ти взагалі віриш у перемогу ваше село? Да. А чому? Не знаю, ну, я так думаю, мені найкраще. Приємно відмітити високу активність спортсменів і на змаганнях з тенісу. Спритні та кмітливі учасники за динамічною грою, здається, не помічали нікого навколо, проявляючи зосередженість та нестримне бажання завоювати першість. Займаюся з 6 класу, це 4 роки, вважайте. Тож займав призові місця перше там в Жашкові, в районі. Потім подобається мені цей спорт. Дуже. Як
Як гадаєш, Хижня готова бути в числі переможців сьогодні? Да, я да. Гадаю, да. Добре підготувалися? Да. Будете перемагати? Звісно. Настільним тенісом я займаюся відтоді, коли у нашій школі з'явився тенісний стіл. Ну, це, не знаю, років 3-4 назад. Мені подобається цей вид спорту тим, що це цікаво, весело. А взагалі, чи вперше ти приймаєш участь у змаганнях, організованих товариством Киші? Ні, не вперше. Це вже третій або четвертий рік поспіль я беру участь у таких змаганнях. Попередні роки так, перші-другі місця із настільного тенісу. Як гадаєш, цього року готова Хижня бути в числі переможців? Я думаю, що готова, але треба змагатися, боротися. Ну, можливо, є і сильніші. Побачимо, переможе сильніший. На твою думку, що важливіше, участь чи перемога в таких змаганнях? Всі хочуть перемогти. Кожен їде сюди і намагається виграти перше місце, але не всім це вдається. І тому я думаю, що участь важливіша, тому що ти можеш приїхати, випробувати свої сили, позмагатися. Це цікаво дуже і корисно. Не дивлячись на те, що значна частина учасників – це просто любителі, жаги продемонструвати усю свою майстерність та волю до перемоги їм не позичати. Як в розумових, так і у фізичних видах спорту. В очах запал, в крові – адреналін. Емоції, що викликали захопливі поєдинки міцних горішків в армспорті, неможливо було приховати. Спорт весь подобається, але так записався. Підтримати команду тенівську. А вперше приймаєте участь у змаганнях? Ні, вперше. Дуже давно. Відколи товариство Кищенці проводять, беремо участь. Да. Дуже радий, хоч раз у рік такі змагання. Як гадаєте, ваше село гідно бути в числі кращих переможців? Без сумніву. А потім? Тому що я навіть і не брав би участь, а поболівати приїхав. Обов'язково, бо в нас багато талантів, спортсменів. Тому ви гідні бути краще. Да. От я переконаний. Прошлий рік в фіналі поїхав за своє село, взяв третє призове місце, і цей рік вже впрягся, щоб взяти перше місце. Недавно. Ніколи на руку не боровся, ні в школі, ніде. Оце так. Прошлий рік мене записали і сказали, що ти йдеш грати. Все. То готовий до перемоги і будеш перемагати? Тільки перше. Тільки перше. Згуртованість, сильний командний дух та мистецтво володіти м'ячем демонстрували збірні команди волейболістів.
Зрозуміло, що жоден гравець, як і жодна з команд, не бажали поступатися суперникові. Хтось, ідучи до першості, активно тренувався, комусь більше таланило цього дня. Одні робили ставки на досвід та вміння, інших стимулювала жага бути кращим. Та усі сходилися на одній спільній думці, що перемога не головне. Важлива участь, яскраві емоції, нові знайомства та корисний досвід. Я їжджу 6 років, перші 2 роки їздила на теніс, 4 роки вже їжджу на волейбол. Чим подобається тобі гра? Взагалі змагання товариства тисячі? Чим змагання саме ці? Тому що воно об'єднує і це дуже класні емоції. Тут вже всі друг друга знають і ми вітаємося, хоч ми і суперники, але це хороша можливість погуляти. Ми дуже готувались, тренувались. Лично я дуже багато зусиль вклала в ці змагання, тому я думаю, ми зараз виграли 2-1 у Новій Греблі. Чудові. Ці змагання були, напевно, самим найкращим. Цей раз, не знаю, що помінялося, партії маленькі, трошки швидко граємо, а так, нормально. А взагалі ти вперше приймаєш участь, чи ти вже? Я постійно їздю, кожен рік. Хижня може бути переможцем? Я гадаю, що може. І дуже сподіваюся, що ми переможемо. Мені дуже сподобалося, зайняв третє місце.
частіше б такі заходи були проводити, було б дуже хорошо. Що важливіше взагалі, перемога чи участь у таких змаганнях? Найважливіше – це участь, звірю, так. Це емоції, це жага до перемоги, це багато нових знайомств, друзів. Не секрет, що спортсменів в Україні не бракує. А от питання розвитку спорту завжди потерпає від проблем. І переважно фінансових. Особливо гостро відчувається це у селах, де насправді є хороший потенціал. Тому таку ініціативу керівництва товариства «Кищенці» і учасники змагань, і судді підтримують обома руками. Зрозуміло, що потрібно спорт розвивати не тільки в містах, а й в сільському населенні. Тим більше, якщо взяти в загальному показники високих спортсмени завжди виходили із сіл. Ну, не можна так повністю сказати, але в селі є дух, в селі є здоров'я. Ну, і не можна сказати, що звідси не можуть виходити спортсмени там світового рівня. Дуже багато видатних спортсменів. Тому ясно, що тут треба шукати, проводити такі заходи спортсменів і також проводити відбір. Тут є і діти, за якими ми також слідкуємо, дивимося, запрошуємо. Навіть ми тут дивились, там дівчат запрошували на перетягування канату, щоб підкріпити нашу команду, якщо вони нам підходять. Як оцінюєте таку ініціативу товариства Кищенців? Ну, це супер, класно. Якби побільше таких заходів не тільки від кищенців, а й від других і підприємств, і виробників і так далі, то чим ми прикладом показуємо, таким прикладом, що, по-перше, ми дбаємо про молодь, перш за все, що ми хочемо, щоб вона була здорова, щоб вона розвивалася фізично, розумово і духовно. І якщо вони бачать підтримку, плюс і грошові тут винагороди непогані, я вважаю, ну, своїх там вчителів фізкультури, які проводяться заходи, дирекція школи і так далі. Діти розуміють, що варто справи, потрібно займатися, розвиватися і працювати над собою. Я вже приймав участь третій раз. Це досить такий цікавий захід, який дозволяє молоді показати себе, свої якості, представляти інтереси свого села. Дуже дякуємо товариству Кищенці за таку можливість. Вже вшосте збираємося на спортивні змагання, на кубок товариства Кищенці. Мені дуже приємно, що товариство Кищенці, яким керує генеральний директор Корнеліс Кусінга, взявся за такий обсяг роботи, крім праці на нашій українській землі, вирощування врожаїв, він взявся за такий, який в нашій діяльності трошки забувається, трошки відкочується на другий план. Це оздоровлення нашого підростаючого покоління, вкорінення фізкультури спорту у маси населення. Сьогодні мені велика честь представляти команду, збірну команди свого села Хижня. До кінця змагань залишилося, можливо, декілька хвилин. Сьогодні в усіх видах спорту мої хижняни виступили вдало. Я бачу так, перебігаюся по протоколах змагань. Скрізь нас є призові місця, дуже приємно, хоча я їхав, більш така була песимістичні настрої, бо дехто не зміг за сімейні обставини приїхати, дехто за станом здоров'я, дехто в відрядженні, але приємно. Приємно, нас приймають сьогодні Новогребельська школа, тепло, хороше, підготовлений спортзал, добре нас нагодували. Звичайно, цього всього б не було. Я знову вертаюся без нашого товариства Кищенці. Велике-велике спасибі. Сьогодні представляли на відкритті цього свята Мельник Віталій Іванович. Це перший заступник по соціальних питаннях. З нами весь час тут переживає, втручається, допомагає заступник Бойчук Володимир Юхимович. З такою командою тільки працювати поліцей. Ви розумієте, що таке, коли сьогодні будуть грошові винагороди. Я не то, що кажу так, але приємно, коли дітки додому приїдуть з конвертом, в якому є подарунок від пана Кейса.
Загалом усі команди були налаштовані на запеклу боротьбу і показали яскраву гру. Додавало сил спортсменам щедре і смачне частування. Без цього, до речі, не проходять жодні змагання, організовані підприємством Кищенці. За спортивними баталіями та суперечками суддів і активних вболівальників не зогледілися, як минув суботній день. Врешті, дочекавшись моменту нагородження, затамували подих. Як і передбачалося, грошові винагороди отримали усі – і за індивідуальні досягнення, і за командну гру. П'яте місце! Павлівка! Четверте місце загальнокомандне – Нова Гребля! Третє місце – Червоний кут. Друге місце – Тинівка. І чемпіонами спартакіади стала команда з села Хижні. Закінчилися наші змагання на такій прекрасній ноті і дуже приємно, що ви всі, я надіюся, що всі задоволені і будемо старатися надалі проводити такі ж міроприємства. Зараз нам залишається готуватися до фінальних змагань, а вони будуть дуже серйозні, тому що наші, як говориться, ізвічні суперники – це Зензелівка, команда, яка вже на протязі 5 практично років займає перше місце. Тому наше з вами завдання за цей період, який у нас залишається, зробити все, підготуватися так, щоб Жашківський район теж в кінці кінців вийшов на перше місце. Тому я вам всім бажаю за сьогоднішній день всім велике спасибі, наснаги вам, здоров'я, щастя, кохання. Спортивні змагання на призи товариства Кищенці долають 6-й річний рубіж. Ніби й небагато, зате стільки за цей час відбулось приємних подій і незабутніх миттєвостей. Від перших поразок до яскравих перемог. Так, впевненими кроками, спортивне життя у селах, де працює підприємство Кищенці, набирає обертів. А значить, варто віддати належне господарям турніру, для яких соціально-культурний розвиток сільських територій – один із пріоритетів у веденні бізнесу.